Вітаю в ефірі телеканалу «Алікс.ЮА» новини спорту. В студії працює Анна Солошенко. Перевіряйте інформацію та довіряйте лише перевіреним джерелам. Зараз шириться у геометричній прогресії купа фейків. Так, фактично, гром, що переборов коронавірус, став триразовий олімпійський чемпіон та 11-разовий чемпіон світу з плавання китаєць Сунь Ян, якого відсторонили на 8 років за вживання допінгу. І аби реабілітуватися, плавець зголосився прийняти участь у ризикованому експерименті у добровольчій групі спортсменів для виявлення засобів боротьби з вірусом COVID-19. І скільки б начебто не заражали спортсмена, який тренувався 14 разів на тиждень, усе марно. Сунь Ян залишався цілковито здоровим. І як наслідок, влада КНР закликала населення своєї країни інтенсивно займатися плаванням. Басейни Китаю тепер працюють цілодобово. Проте це цілковита дезінформація. Ніяких експериментів не проводилося і тим паче не рекомендовано плавати, аби побороти вірус. На жаль, але це правда. Тож дотримуйтесь гігієни і інформаційної у тому числі. Ми ж для вас підготували цікавий та насичений інформаційний випуск. Буде цікаво, тож не перемикайтеся. Відкритий кубок Василя Петрова з гирьового спорту провели у Запоріжжі вже вшосте. Змагання присвячені уродженцю Запорізької області, генерал-полковнику артилерії Збройних сил України, двічі герою Радянського Союзу Василю Степановичу Петрову. Це унікальний полководець був першим у світі військовим, який воював без обох рук. Злощасний спалах коронавірусу став на заваді деяким силовим структурам, які відмовилися від участі. Це Донецький юридичний інститут, Державна служба України з надзвичайних ситуацій та Національна гвардія України. Натомість не побоялися приїхати збірні Харківського університету внутрішніх справ, оперативне командування «Восток» та Національна поліція України, що була представлена спортсменами Херсону, Житомиру та Запоріжжя. Крім того, в індивідуальному заліку змагалися гирьовики ледь не з усієї країни. Цього року у змаганнях відкритого кубка Василя Петрова організатори вели чимало нововведень. Одна з них – пряма трансляція змагань за участю коментатора. Впервые введена система видео-автореферри, как в футболе, для того, чтобы в случае несогласия спортсмена с решением судьи мы могли посмотреть повтор и определить правомочность того или иного решения судьи. Впервые у нас присутствует LED-экран, так как мы рассказываем о 10 героях Советского Союза разных национальностей, уроженцев Украины. Жінки змагалися із гирою 16 кілограмів. Чоловіки визначали кращого за сумою двоборства – 24 кілограми у ривку та 24 кілограми у поштовху. За сумою виявляли загальний результат. Ця, на перший погляд, тендітна дівчина вправно піднімає гирі, а ще займається мас-реслінгом. Таке незвичне захоплення спортсменці до вподоби. У цих стартах Анастасія бере участь вперше, однак налаштована на боротьбу. На минулих своїх змаганнях спортсменка підняла 16-кілограмову гирю 50 разів. Тепер же сподівається поліпшити свої показники. Зізнається, що трохи хвилюється, адже і конкуренти розслабитися не дають. Стараюсь відвлечь себя, пою, разговариваю с кем-то, знакомлюсь, даю интервью. В моей категории будет 5 соперников. Борьба будет очень тяжелая, потому что есть люди, которые старше меня, и уже есть КМС. Ну, переживаю. Заповітний трофей отримали дебютанти цьогорічних змагань – збірна Харківського університету внутрішніх справ. Спортсмени завоювали 3 золотих, 2 срібних та 4 бронзових медалі. Також відзначили спортсменів в особистих заліках, що змагалися з нагороди імені Героїв Радянського Союзу. Наступними змаганнями для гирьовиків стане Кубок апостола Андрія Первозванного. Він відбудеться у травні в спортивному комплексі «Мотор Січ». Плавання як стиль життя. Сергій Володимирович – один із найстарших учасників змагань Кубка «Мотор Зеніт» серед категорій «Мастерс». Ще в молодості плавець займався спортивною гімнастикою, мав непогані результати. І тільки у 50 років почав займатися плаванням, як він сам говорить, для здоров'я. За більш ніж 30 років Сергій Володимирович відвідав чимало міжнародних турнірів серед ветеранів. Тільки, ну, вдумайтесь, він дворазовий бронзовий призер чемпіонату Європи, дворазовий срібний призер континентальної першості, чемпіон світу, ставав четвертим на світовій першості у Канаді в Монреалі, чемпіон Франції, Швейцарії, Люксембургу, володар Кубка Дунаю. А на крайніх змаганнях Кубку африканських країн Сергію Володимировичу вдалося завоювати 4 золоті медалі. Техніка грає велику роль. Я плаваю регулярно, 3 рази в тиждень. От, яка б погода не була, дощ, мороз, сніг, я вже звик. 3 рази в неділю
Я по часу плаваю. Я в основном плаваю стилем брас. Вот. Это мне лучше всех у меня получается. Як зізнається сам плавець, у його віці наразі насамперед головне, аби кількість стартів дорівнювала кількості фінішів. І хоча найулюбленіший вид Сергія Володимировича саме брас, на цих змаганнях спортсмен вирішив проплисти на спині. До цього на жодних стартах такого не робив. Весняний турнір серед ветеранів проводиться у басейні Славутич спортивного комплексу «Мотор-Сіль» вже 11 раз. Традиційно до Запоріжжя приїжджає чимала кількість учасників з різних куточків України. Цьогоріч приїхали представники Києва, Одеси, Миколаєва, Харкова та Дніпра. Змагалися спортсмени-ветерани у 13 видах плавання. Спасибо підприємству «Мотор-Сіль» і лично Богуславу Сальсайчу, який дає нам можливість проводити ці змагання. Это большая радость и большое счастье. Есть такое выражение «не стареют душой ветераны». И они хотят встретиться, показать свои достижения, которые они в состоянии в сала своего возраста, своих достижений. Они хотят порадоваться сами и своих близких. Наступними стартами для плавців цієї вікової категорії стануть змагання «Спринт», «Мотор Зеніт», що пройдуть восени. І це були останні спортивні новини. Будьте здорові, бережіть себе і побачимось в ефірі телеканалу «Алекс.ua». Партнер нашої спортивної редакції – страхова компанія «Уран та Січ». Ми працюємо для вас.